він не звик давати автографи, але за кілька хвилин підписав десятки конвертів та листівок. Віктор – зв'язківець, і за його автографом вишикувалася черга. А можна на деяких написати «Герої зв'язку»? На цих? Герої. Ви вважаєте себе героєм? Герої ті, що на фронті, а ми допомагаємо. Поруч дорожник Даніїл, і охочих отримати його підпис чимало. Чоловік розповідає, як працюють нині. Работали на деоккупированной территории в Изюме после полторы недели освобождения. Восстанавливали дорогу жизни, которая шла с Изюма до Славянска, до Донецкой области. Заключался ремонт в том, чтобы сделать дорогу для волонтеров, для ЗСУ. Кто, если не мы, будем это делать, правильно? Все сейчас герои, кто работает в этих всех структурах. Дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Саме людям цих професій «Укрпошта» присвятила першу марку в 2023 році. Окрім марки, випустили конверт, листівки та магніти. Художник Олександр Нікітюк розповідає, малював марку місяць. Я з міста Атомників, сам я там виріс, і тому в мене дуже багато друзів серед енергетиків. Деякі з тих робітників, що знаходяться на марці з енергетиками, це мої друзі. Вони протягом роботи над цією маркою були моїми консультантами. Тобто вони розказували, що я деяку помилки допустився, щось там не так трохи тую леп намалював. Марку виконано в темно-синіх кольорах. Вона має особливий акцент – вогники світла. І це нагадування того, що світло перемагає темряву. У перший день продажу за маркою традиційна черга. Збираю з першого корабля. Це цікаво і для історії, на згадку. Коли ще таке буде? Бачите, який ажіотаж, скільки людей. Я 63-го року збираю марки, оце тут. Вони воювали за те, щоб у нас електрики, щоб у нас було світло і тепло. Це хорошо, вони ж працюють. Бачите, як усе в нас порядок скрізь, убирають, бомблять, а ми не здаємося. Першу патріотичну марку «Руський воєнний корабль» випустили 12 квітня 2022 року. Її тираж був 1 мільйон штук. За рік «Укрпошта» представила 10 поштових марок із символами української боротьби. Зокрема, були зображені українські захисники та захисниці. Пес-патрон, херсонський кавун, хаймарс, джавелін та байрактар. Працівників критичної інфраструктури не могли оминути увагою, кажуть на «Укрпошті», бо вони – герої, які рятують нашу інфраструктуру. Марка вже стала символом боротьби України, тому було дуже важливо обрати першу марку, як ми всі сподіваємось, переможного року. І ми дійсно знаємо, що сьогодні ми маємо світло, маємо зв'язок. Крім наших хлопців та дівчат ЗСУ, завдяки цим хлопцям, які стоять поруч. Від уряду представники критичної інфраструктури отримують відзнаки. Ми глибоко вдячні людям, які дивують цілий світ тим, що після 14 масованих ракетних обстрілів, ціллю яких переважно була енергетична інфраструктура, після сотень дронів, ми сьогодні маємо можливість мати світло, тепло. Марку «Воїни світла, воїни добра» урочисто гасять. Раз. Слава Україні! Слава Україні! Слава. Яна Танчак, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.